Ще один нюанс. Панове, свердло переднє поверхнення, його залежить від форми сполучної канавки. Так? Є розроблена, стандартизована, нормалізована формула передньої поверхні, фрези, яка буде, оце от намальована формула фасонної фрези, яка фрезерує сполучну канавку, яка фрезерує сполучну. Тут є формула розрахунку, і я їх давати не буду. Це емпіричні залежності, вони не є просто рекомендовані для визначення для кожного діаметру. Для нас, можливо, воно зараз не суттєво, тому що вивчаємо будову. А от якщо нам прийдеться конструювати, то ті формули треба буде враховувати, щоб призначити, розробити цю конструкцію нашого різця.